Свято з присмаком смутку, гіркоти та втрат. 2 вересня 2020 року минає 75-та річниця завершення Другої світової війни. Цього дня уся світова спільнота офіційно відзначає завершення Другої світової. День, коли було підписано формальний акт про капітуляцію останнього активного союзника фашистської Німеччини – Японії. Звичайно ж, наше місто приєднується сьогодні до усього прогресивного людства і відзначає цю вікоповну дату. Оскільки для України Друга світова війна – це глибока рана, яка по сьогодні загоюється в серцях українців. Ми, як народ, як нація, зробили величезний внесок у перемогу над нацисько-фашистськими окупантами. Зокрема, дуже велика роль відіграна була нашими військовими, нашими патріотами, які боролися із нацистським окупантом. 2 вересня прилуки вшанували величезний подвиг героїв Другої світової війни. Цього дня епіцентром подій став парк Вічної Слави. Біля меморіалу Слави низько схилили голови перед величним подвигом героїв Другої світової представники Прилуцької міської ради, керівництво закладів культури, представники спілки ветеранів та молодь нашого міста. Наш народ переніс надзвичайно велику трагедію, віддавши чи не найбільше із терен постколишнього Радянського Союзу своїх кращих синок і доньок, які загинули, чинячи опір і страждаючи від нацистської навали. Не можемо ми не зазначити, і який величезний внесок був зроблений українськими вченими, які теж зробили багато для того, щоб перемога була якнайшвидшою. Це дуже важлива подія була, так як на Другій світовій війні померло не сотні тисяч, а мільйони українців. Це повинні ми пам'ятати, особливо молоді люди, наше покоління, тому що це не просто наші пращури, які загинули, а вони віддали життя раді нашого мирного, спокійного процвітання. Мій прадід був на Другій світовій війні, він загинув там. Це я точно пам'ятаю. Пам'ять про всіх, чиї серця безжально обпалила та страшна війна, і тих, хто віддав своє життя за свободу українського народу, житиме у віках. Як доказ цього, з року в рік у такі пам'ятні дати підніжжя меморіалів загиблим героям устелено квітами. 75-та річниця завершення Другої світової війни не стала винятком. Квіти як символ скорботи цього дня присутні піднесли до меморіалу загиблим, що в парку Вічної Слави. Сьогодні на цьому пам'ятному для кожного прилучана на місці ми вшановуємо пам'ять усіх, хто віддав своє життя за перемогу, хто наближав перемогу в тилу, хто і сьогодні разом з тим бореться за незалежність і суверенітет нашої України.